20 тисяч інфікованих на добу – це найбільша для України кількість хворих за весь час пандемії. Рекордне число і смертей – майже 400 людей. В лідерах статистики традиційно столиця. Хворих – 2 тисячі, летальних випадків – 50. Далі у антирейтингу – Львівщина, Одещина, Харківщина. Показники госпіталізації перевищені в усіх регіонах, а заповненість ліжкомість на рівні 80%. Трохи краща епідситуація на Херсонщині – завантаженість коронавірусних шпиталей там на рівні 25%.